Всім привіт! Сьогодні покажу вам ще 5 чудових ресурсів із безкоштовними схемами автентичних вишивок. І як на мене, це просто неймовірний скарб. І я хочу, щоб про нього знали всі. Почнемо ми з вами оригінально із такого чудового пана, якого звати Володимир Жуковець. Пан Володимир відтворює схеми вишивок. І всі їх можна знайти в нього на Фейсбуці. Вони дуже гарно згруповані, досить непогано описані. Ось, наприклад, відкриємо ось набирування. І як ви бачите, схеми в дуже гарній якості. Досить все зрозуміло зроблено. Якщо ви володієте технікою набирування і хочете вишити щось в цій техніці, то тут реально є з чого вибрати. Ось, наприклад, дивіться, вишивки від русинських біженців у Першій світовій війні, так, з фольклорного музею Відня. Це ж якісь неймовірні зразки. Тут немає схем, але тут дуже гарні фотографії. І, в принципі, ці вишивки можна відтворити. У мене є кілька уроків, як відмальовувати схеми. Якщо вам щось дуже припало до душі, то ви знаєте, де це все шукати. Тому дуже рекомендую підписатися на сторінку пана Володимира, уважненько все це розглянути, бажано заходити із ноутбука чи з комп'ютера, щоб був великий екран, щоб ви могли тут все гарнесенько прочитати і роздивитись, тому що інформації дуже багато. Наступна пані, з якою я хочу вас познайомити, це пані Лариса Ігнатенко. Схоже, що її сторінка давненько не оновлювалась. Проте інформації, яка вже є на сторінці, дуже багато. І що цікаво, на цій сторінці зібрано дуже багато сорочок Чернігівщини, Сіверщини, ось того регіону. Тому, якщо ви цікавитесь цим регіоном, щиро рекомендую, тут краса якась просто неземна. Ви тільки подивіться на ці сорочки, і до них є схеми. Схеми дуже гарно зроблені, можна подивитися. Якусь мінімальну інформацію пані Лариса тут наводить, звідки ця сорочка, так, з якої виставки чи від якого колекціонера. Тому ось для любителів цього регіону дуже рекомендую цю сторіночку. Зберігайте собі схеми, обов'язково вказуйте авторство, хто їх зробив, і вишивайте. Наступна чудова і дуже талановита пані Тетяна Коротенко. Теж думаю, що багато хто фоловить її сторіночку, тому що тут, на цій сторінці, тут схеми низинки. Причому ви тільки подивіться, воно все погруповане по альбомах. І ось низинка схеми, 163 схеми на хвилиночку. Давайте відкриємо, подивимось. Тобто в такому вигляді схеми. Як ви знаєте, низинка шиється з вивороті. Ось тут завжди вона підписує, що це лице, ось тут виворіть. Тут все дуже зрозуміло і дуже гарно зроблено. Ось тут замки видно. Ви маєте лице, тут заповнення кольором, і ви маєте вишивку саму, щоб бачити, як воно виглядає в оригіналі. Щиро раджу, це такий неймовірний подарунок для всіх нас. Я просто хочу, щоб всі, хто вишиває, чи хто хоче вишивати, щоб знали про цю сторіночку, знали про цю майстриню, відмічали її в своїх роботах, дякували. Якщо ви робили хоч одну схему в житті, ви знаєте, яка це колосальна праця. І ось тут вона у вільному доступі, дуже гарно все зроблено. Це щось неймовірне. Ось іще одна чарівна пані Тетяна. Насправді я її фоловлю в інстаграмі. Лінку на її інстаграм теж залишу в описі. І в неї теж на сторінці досить багато схем. Пані Тетяна сама чудово вишиває, має дуже красиві роботи, має дуже цікаві і красиві фотографії, які надихають на процес. А також вона створює схеми до вишивок, які є у вільному доступі, які можна завантажити собі. Ось гадяцьких багато сорочок, схем. Дуже рекомендую сторіночку пані Тетяни. Задружіться з нею, якщо ще ні. Вибирайте собі схеми,
Вишивайте, підтримуйте авторів. І ще одна сторіночка чарівної пані, яку звати Світлана Журавльова. Пані Світлана – внутрішньо переміщена особа, яка тікає від війни і яка зберігає і відтворює нашу спадщину. Зараз на її сторінці триває дуже цікавий проєкт, який має хештег «Лишімо слід». Тобто пані Світлана робить схеми до творів із колекції пані Євгенії Олійник. Ці схеми із проєкту «Лишімо слід» платні, але 50% від вартості перераховуються на потреби ЗСУ. Тому подивіться, можливо, вас щось зацікавить. Ось, наприклад, тут багато є схем рушників. У нас скоро Великдень, може вам щось захочеться до Великдня таке зробити. І, власне, у пані Світлани є дуже багато безкоштовних схем. Їх можна знайти ось тут в Інстаграмі, посилання на схеми у вільному доступі. Схеми зібрані на Google диску, гарнесенько все підписане. Да, тут видно ось Полтавщина, вирізування, пішли подивимось, що там. Ну і маємо такий пакет походження сорочки, да, кого знаходиться ця сорочка, сама фотографія, схема, фрагмент, ось вишивка на комірі, вишивка на подолі, тобто вся інформація зібрана. Я впевнена, що із запропонованих схем ви точно собі оберете щось для вишивки. І ви знаєте, скільки зараз коштують схеми? Тому буду вас просити із заощаджених коштів задонатити якусь прийнятну для вас суму на збір «Повернись живим» чи на будь-який збір, якому ви довіряєте. А в мене на сьогодні все і до зустрічі!